Ще ближче до Європи та світу. З 1 січня Україна переходить на нові бюджетні рахунки, які відповідають міжнародним обліковим та банківським стандартам, зокрема так званій системі IBAN, і використовують у більш ніж 60 розвинутих країнах світу, кажуть чиновники з Держказначейства. На сьогодні в Україні номер банківського рахунку формується за стандартом IBAN і складає 29 буквенно-цифрових символів. Таким чином, станом на 1 січня поточного року органами казначейства перевідкрито всі без виключення рахунки, як за надходженнями до бюджету, так і за видатковими операціями. Спочатку цього року не всі платники змогли швидко перейти на нові рахунки, тому продовжили платити за старими, однак ці суми казначейством не зараховуються. Усім тим, хто стикається з цією проблемою, радять звертатись до банку, через який проводився платіж для повернення грошей. У випадку перерахування коштів на старі рахунки, як я вже казала, такі надходження будуть вважатися нез'ясованими, і органами казначейства вони будуть повертатися до відповідного відділення банку, яке здійснило такий платіж. І вже відділення банку буде повертати такий платіж платникам цього платежу. Перехід на новий стандарт повинен гармонізувати фінансово-платіжні системи України з відповідними системами світу та Європи. Серйозних змін чи ускладнень для конкретного платника не буде, переконують у Держказначействі. Зазначимо, що мова йде про зміну рахунків усіх платежів, які пов'язані з держбюджетом. Дізнатися деталі можна на офіційному сайті Державної казначейської служби.